Перший Dying Light – це для мене один із прикладів, що багато ігор 10-річної давності зовсім не зістарилися візуально. Ні, серйозно, якби її випустили зараз, я міг би сказати, що ця гра оптимізована під дуже слабке, але сучасне залізо. Ви, може, ні, а я так. Але про це якось іншим разом. Перед її релізом здавалося, що це просто буде новий Dead Island, але виявилося, що це зовсім окремий звір з орієнтацією на паркур і бойову систему із крафтом абсолютно божевільної зброї. Ба більше, її підтримують живою буквально по сьогодні. Туди досі виходять якісь мілкі оновлення і патчі. Кілька років тому для PlayStation 5 розблокували нормальну кадрову частоту, не випустивши ремастера, просто пропатчивши. А ось другий Dying Light пройшов повз мене. Взагалі, я навіть не торкався. Хотів би я щось про неї сказати, особливо в порівнянні, але боюсь щось наплутати і не хочу вводити вас в оману, я не грав. Єдине, що точно знаю, її критикують за той же роздутий та порожній відкритий світ із репетативними активностями. Для неї ж готувалося доповнення, яке зрештою зробили окремою грою – Dying Light The Beast. Вона є головною героїною цього відео, і, наскільки мені відомо, люди, які передзамовили делюкс видання Dying Light 2, отримали її задарма. Це взагалі законно? Чи відчувається вона розтягненим DLC за повну ціну великої гри? Зараз розкажу про свої враження, але дозвольте нагадати, що мене можна підтримати на Патреоні, на BuyMeACoffee, донатом на Монобанку чи спонсорством на Ютубі. А тепер робіть сальтуху раком і погнали. Сюжет не був сильною стороною Dying Light, хоча й мав світлі моменти. Хто грав, той розуміє, про що я. Щось схоже із The Beast, але цього разу із сюжетом, як на мене, все значно краще. До історії повертається протагоніст першої гри Кайл Крейн, над яким 13 років ставили експерименти, бо, спойлер до гри 10-річної давності, він заражений зомбі-вірусом, але зміг його приборкати. Тобто це пряме продовження тієї історії, адже в Dying Light 2 вже зовсім інший герой. Отже, від подій першої гри минуло 13 років. Кайл зрештою виривається з полону і хоче відплатити чуваку на прізвисько Барон. Звучить, наче ім'я якогось собаки. Очільник місцевих бандюганів, який, схоже, за допомогою крові Крейна створив химер. Таку собі біологічну зброю. Головний герой має вбити цих химер, забрати те, що належить йому, аби ставати сильнішим, і прикінчити Барона. Історія максимально проста, місцями із крінжовими діалогами, але вона виконує свою роботу. Я останнім часом шукаю собі якусь чисто мужицьку гру. Я перепробував купу всякого, навіть новий Delta Force встановлював. Але ось цей по-голівудськи дурний момент дав мені знати, що нарешті я знайшов те, що шукав. I wouldn't push me if I were you. You don't want to piss me off. Move! You're gonna see a really ugly side of me. Я знаю, що це не щось особливе, сюжет доволі клішований, стандартна історія помсти з пошуком та знищенням монстрів, але це багато в чому саме те, чого я і хотів. Втім, особливої відзнаки варті побічні квести, бо розробники явно прислухалися до критики першої гри, може і другої, але я не знаю, і зробили їх більш розгалуженими, з кількома шарами, де в ході розвитку гравця чекають якісь неочікувані откровення, особисті неоднозначні історії з більш похмурим, трагічним тоном, краще розкриті персонажі і так далі. You're a good man, Kyle, but a terrible liar. Oh, but at least you did it out of kindness. Я пройшов абсолютно всі побічні квести, відкрив всі безпечні зони, принаймні раз побував в кожній темній зоні і взагалі пилососив відкритий світ, допоки в ньому не залишилося нічого недослідженого, принаймні на перший погляд. І це важливо, бо замість того, аби наповнювати відкритий світ безлічу швидких і малозначущих активностей, Techland пішли нарешті шляхом більшої якості, а не кількості. І квести – перша ознака цього. Їх менше, але вони великі, цікаві і продумані, принаймні геймплейно. Відкритий світ тут порівняно невеликий, наскільки мені відомо вдвічі менший за той, що був у сиквелі, тож і активності більш зосереджені локально. Тут менше темних зон для грінду, зате вони чітко розплановані та задизайнені, аби відрізнятися одна від одної.
І хоча, дивлячись на карту, може здатися, що відстань між двома точками інтересу величезна, на практиці виявляється, що бігти недалеко. І так, саме бігти, як і раніше, ніяких швидких переміщень шляхом телепортації тут немає. Все доведеться робити своїми нозями або колесами. На відміну від доповнення до першої гри, тут у вас не одна машина, яку можна прокачувати, а багато зелених джипів, всі вони зелені, розкиданих зазвичай там, де немає оточення для паркуру, аби вам не було зовсім нудно пересуватись, не було нудно. І хоча я б надав перевагу, аби таки була можливість телепортуватися бодай між центрами зон, все ж я розумію це рішення. Адже вам по дорозі майже точно трапиться щось цікаве. Дизайн оточення тут просто шикарнючий. Події гри цього разу відбуваються у вигаданому туристичному містечку Швейцарії Кастор Вудс із одноіменним національним парком, і воно неймовірно красиве та атмосферне. А головне, чудово спроєктоване для місцевого паркуру. Ну, принаймні, якщо говорити про район старого міста. Старе місто – це типу як центр із багатоповерхівками. Ну, як багатоповерхівками, 3, 4, 5 поверхів. Коротше, як центр Львова. Але взагалі Кастор Вудс виглядає як цілком функціонуюче місто у минулому, із промисловою зоною, передмістям, районом із приватними будиночками і замком на околиці. Що стосується паркуру, в мене було кілька випадків, коли Кайл зупинявся, натрапляючи на якусь маленьку перешкоду і вимагав ще одного натискання на кнопку стрибка, що робило процес рваним. Але це радше рідкість. Загалом паркур тут просто шикарний. Якщо перша гра здавалася мені таким собі Far Cry'ем із зомбями, зараз більше нагадує Assassin's Creed із зомбями. Хоча таке порівняння навряд чи можна назвати адекватним. Коротше, хоча тут майже всюди можна бігати по електричних дротах, а в лісі можна політати наче людина-павук, якщо ви вже відкрили гак на тросі, все ж зона старого міста найкраще збалансована для пробіжок дахами, і саме там я отримав найбільше задоволення від процесу. Польоти на тросі, між іншим, приносять значно менше задоволення, ніж може здатись. Для мене це була радше вимушена міра, коли я в лісі, а машин поруч немає. Бо бігати дахами старого міста мені не набридало ніколи, а ось лісами трохи є. А в більш пізній грі ви там вдосталь часу проведете. Але розробники дійсно зробили все, аби ваші подорожі по відкритому світі були цікавими і різноманітними. Треба просто оглянутися довкола і цілком можливо знайдете якийсь новий спосіб подолання відстані. Наприклад, оцю штуку я знайшов аж після 40 годин у грі. Про бойову систему, окрім смачного нарізання зомбаків, мені сказати небагато чого. Це доволі прямолінійна річ, яка не сильно відрізняється від першої частини в загальному. Хочете бийтесь звичайною зброєю, хочете чіпляйте на неї всілякі модифікації, аби підпалювати чи заморожувати ворогів. Вогнепальна зброя приносить значно більше задоволення, ніж в оригіналі. Там був дуже дивний баланс, який явно штовхав тебе використовувати холодну зброю. І хоча тут ти теж дуже обмежений в ресурсах, використовуєш вогнепал обмежено зовсім не тому, що він неприємно відчувається, як колись. Якраз навпаки, але я ним користувався обережно з іншої причини, про яку розповім за мить, коли дійду до теми із нічним часом. Дерево прокачки трохи розчаровує, і хоча мені дуже подобається здібність камуфляжу, де ти наче в серіалі «Ходячі мерці» обмазуєшся рідинами зомбаків, вона теж насправді не надто корисна. Я-то думав, що зможу так більш непомітно бігати собі містом, але діє ця штука від сили секунд 30, і щоразу оце обмазуватися какахами якось невесело. Але я знайшов для неї кілька корисних застосувань під час місій. А ось що не розчаровує, це режим звіра. За сюжетом Кайл в нас трішки dead inside, і опанувавши свого внутрішнього звіра, він ненадовго перетворюється в Халка. Саме так я цю штуку і сприймав. Неймовірна сила, швидка регенерація, величезні стрибки і оті смачні удари в землю з відкиданням ворогів. Ну, тупо Халк. Це відчуття чистої люті, яка трансформується в руйнівну силу. І нехай дерево прокачки цієї здібності теж доволі базове, вона тут здебільшого як засіб крайньої необхідності. Зовсім не вносить дисбаланс до складності, просто додає крутості.
Так, в цьому стані Кайл більш незграбний і, здавалось би, годиться виключно для рукопашного бою. Але будуть і моменти, коли цю здібність потрібно задіяти або добратися до важкодоступної точки, але спершу її ще треба зарядити. Розробники з Techland вже сказали, що режим звіра може бути разовою фішкою для однієї гри. Але я б хотів, аби вона перекочувала і в інші. Бо разом із системою паркуру це може бути дуже впливовою механікою, яка б відрізняла серію з-поміж інших. Ще однією важливою річчю в серії Dying Light є, як можна здогадатись, час, коли вмирає світло – ніч. І ніч в Dying Light The Beast темна і сповнена жахами. Я б сказав, занадто сповнена жахами, настільки, що аж дратувати починає. Я не буду довго зациклюватися на основах, вдень ти хижак, вночі ти здобич. Ніч набагато небезпечніша, але під час ночі ти отримуєш подвійний досвід, чим і вмотивовані нічні вилазки у грі, типу як. І головна причина, чому ніч така страшна і небезпечна, це Volatiles. Я хизе, як це адекватно перекласти українською, саме слово означає легкозаймисті речовини. Паралелі проводьте самі, я манав. Коротше, волетайлси – це отакі обригани, які виходять тільки вночі через свою надмірну вразливість до ультрафіолету. Коротше, типові хікани. Аби в таких мутувати, заражений має бути повністю відрізаний від сонячного світла. Їх вкрай важко вбити, вони наносять дофіга шкоди, чують тебе за кілометр і винюхують твою присутність. І хоча вони вважаються окремою гордістю серії, я вважаю їх бляха проблемою. Пам'ятаєте, я казав про обережне використання вогнепалу? У звичайних ситуаціях на шум пострілів, вибухів чи мотору авто звідусіль починають вилазити бігуни, вкрай швидкі зомбаки, нічого особливого. Але вночі на цей шум прийдуть оті волетайлси. Ба більше, якщо ви потрапили на очі одному з них, значить ви потрапили на очі всім. І я не жартую. Зараз я показую вам не своє відео, чувака, який забігає в темну зону, а там буквально починають спавнитися оці монстри. Я такого не записав, але повірте мені, вони будуть спавнитися нескінченно. А не потрапити їм на очі непросто, ними просто забиті вулиці. Моя перша з ними зустріч відбулася ще на ранньому етапі, і тоді я просто застряг в місті з ультрафіолетовими лампочками до самого ранку, бо будь-яка моя спроба вийти приваблювала одразу десятки таких обриганів. Тобто це так чи інакше або втеча, або вірна смерть, без шансів незалежно від рівня. І ви, звісно, розумно обґрунтовано заперечите. Але ж ніч і має бути значно більш небезпечною. Так, це виконує свою функцію – змусити мене уникати ночі. Проблема в тому, що я не бачу сенсу влазити вночі взагалі. Вбивство того волетайлса не приносить ніяких рідкісних предметів, просто трішечки більше досвіду, а ресурсів витрачає ого-го. Тож кожна моя зустріч з ними – це просто пробіжка до найближчої безпечної зони. І якщо в старому місті це може бути прикольний сегмент, в лісистій місцевості нічого подібного. І ні, я не вважаю, що їх треба зробити більш вразливими, можна навіть навпаки зробити живучішими і смертоноснішими. Але чому не розставити їх в трохи меншій кількості, аби був принаймні шанс їх уникнути? Зробити так, аби вони принаймні не спавнилися нескінченну кількість, а прикликали лише найближчих побратимів, щоб їх була обмежена кількість. І чому не зробити якийсь прикольний лут, який випадає лише з них, аби заохотити полювати на них після закінчення гри, бо зрештою, навіть якби там був лут, ти не маєш часу його забрати, бо хвилі волетайлсів ніколи не закінчуються. Зрештою, я розумію, що нічний час хотіли зробити якомога страшнішим, і розробникам це вдалося. До певного моменту. Бо страх – річ непостійна. Якщо я рискаю вночі ризикуючи натрапити на волетайлса, мені буде страшно. Ба більше, я цього і хотів, аби гра мене злякала. Але якщо кожна моя вилазка – це 100% зустріч з купою таких, мені не страшно, я роздратований і в результаті не вилажу вночі просто тому, що не бачу в цьому ніякої перспективи. Кажуть, що в найближчих оновленнях в гру додадуть нічний лут, аби повернути причину туди вилазити. Але поки все ось так, і вона страждає від нехватки контенту після закінчення гри. Fuck.
Camilo. I managed to escape. Попри всю цю тираду про нічний час, знайте, насправді я приємно вражений грою. Квести цікаві, сюжет розважає, відкритий світ красивий, наповнений нечисленними, але яскравими активностями, а музика, о боже, музика. Одразу скажу, я б хотів, аби її було більше в паркурних моментах. Я розумію, що її відсутність підкреслює більш серйозний тон гри, але чорт забирай! Коли ти сідаєш за кермо автомобіля і грає одна із композицій для поїздки, вона втрясця динамічна, стихає і сповільнюється, коли ти тормозиш, і більше активізується, коли розганяєшся і чавиш зомбарів. Це в біса просто шикарно. І хоча це схожим чином працює і в боях, особливо при переході в той режим звіра, в машині це унікальні моменти. Іноді ти сідаєш в те авто просто щоб ще раз це відчути. Музика просто робить Dying Light The Beast кращою грою. Поки я сидів в бісовій безпечній зоні і перебирав інвентар, фоновий ембієнт нагнав на мене якоїсь невимовної туги та ностальгії. І коли я вийшов з гри, це відчуття не відпускало мене в головному меню. Сюжетні моменти, де ти поспішаєш когось врятувати, теж сповнені не стільки драйвом, скільки якогось відчуття відчайдушного бажання допомогти тим, кому допомогти не здатен. Тобто в грі ти здатен, але музика навіює ось такі відчуття. The signal is weak. It keeps dropping out. Композитор, чиє ім'я я боюся споплюжити неправильною вимовою, просто чарівник. І тому мені б хотілося, аби це так працювало і під час паркуру, і я впевнений, що це може працювати круто. Коротше, що у висновку. Я вважаю Dying Light The Beast еталонною грою у відкритому світі. Вона не позбавлена мінусів і рішень, з якими я не згоден, але гей, я тут не головний суддя. Багатьом, наприклад, подобається повернення до нічної небезпеки в Dying Light The Beast. І якщо всі в захваті, може розробникам краще орієнтуватися на них, а не на мене. Але попри ці мінуси, для мене це просто шикарна гра, яка дає гравцю відчуття здорового адреналіну. Вона бере пріоритет в якості, а не кількості. Наполягає на власній філософії геймдизайну і не слідує за дурними трендами. Як для зомбі-жанру, вона ще й зачіпає цікаву тему, непритаманну іншим таким історіям, але я не буду спойлерити. І зрештою, вона дала мені те, чого я шукав останній місяць-два. Відчуття крутості від всього, що я роблю у відеогрі. Де головний герой крутий, здоровезний мужик з прокуреним голосом, який бігає стінами і розриває ходячих мерців на шмаття, жадаючи помсти. Проста, але дієва історія без викрутасів і крінжових персонажів. Я раніше говорив про крінжу, але ви неправильно мене іноді розумієте. Іноді це не мінус. В даному випадку тут іноді просто до смішного мультяшні діалоги, але навіть від них віє крутістю. Вони по-крутому крінжові, мені це подобається. Ну, серйозно, вайб бойовиків нульових. Персонажі ж тут насправді більш живі, приємні, їх легко зрозуміти і підхопити якийсь важливий урок про те, що ж значить бути людиною в цьому світі кровожерливих звірів. І знаєте, здається, я тепер хочу нормально пройти Dying Light 2. Може, треба дати їй шанс.